У 2020 році свій перший вдих зробив хлопчик. Загалом у новорічну ніч у першому міському пологовому будинку Дніпра народилися семеро малюків. На Різдво – п'ятеро. Серед тих, хто став мамою святкову ніч – Ксенія. У неї син. Все пройшло прекрасно, ми родились. Почти в 4 утра. Это какое-то волшебное чудо произошло, потому что должны были мы родиться намного позже. Ну, видимо, так судьба сложилась. Ще одного хлопчика у різдвяну ніч народила Ольга. Каже, очікувала малого на Новий рік, але щаслива, що він з'явився на світ саме на Різдво. Родила мальчика в рождественскую ночь. Назвали Николаем, святое имя. 4200, 55 сантиметров. У пологовому будинку кажуть, пологи, які припали на свята, пройшли швидко і без ускладнень, а малюки народились здоровими. Лікарі зазначають, кількість народжуваних щорік зростає. То, що мене дуже радує, всі ці роди, всі 33 роди, які пройшли у нас в роддомі за цю неділю, вони всі були або партнерські, або сімейні. Це та мірова тенденція, яка вже давним-давно працює у нас, от наконець-то возуміла от той ефект і той результат, до якого ми стремились на протяжении цілих 15 На Дніпропетровщині у перші дві доби 2020 року народилося 88 малюків. Дівчаток та хлопчиків майже порівну. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».